Я можу сказати, що питання створення Генерального консульства України в Вроцлаві стоїть на порядку денному Міністерства закордонних справ. І ми зацікавлені в тому, щоб воно було відкрите. Але чи воно буде відкрите у 2020 році, чи в якомусь іншому році, я цього гарантувати не можу. Тому що рішення має, по-перше, прийматися на політичному рівні, а друге, має це рішення бути підтверджене фінансовою основою, тобто бюджетом на створення такої консульської установи, фінансовою і штатним розкладом цієї установи. Це знають Міністерство закордонних справ, над тим працюють, це ініціатива Міністерства закордонних справ, це потрібна на це підтримка уряду і президента. У проєкті бюджету на 2020 рік закладено 32 мільйони гривень, так, на розширення дипломатичних установ за кордоном. Ну дивіться, вона є закладена, тепер питання, знову ж таки, обговорюється рішення про те, як використати такі кошти на потреби закордон відкриття чи забезпечення закордонних установ, українських закордонних установ. І в залежності від того, які будуть потреби пріоритетні, будуть відкриватися ці закордонні установи. Ну, це не буде прийматися почергово, це враховуються потреби в захисті українців по всьому світі. Міністерство закордонних справ України бере перед собою, розкриває карту і дивиться, де є найбільші потреби. Я не кажу, що це не буде Вроцлав, але я не можу гарантувати, бо це вирішує, знову ж таки повторюю, вирішує Міністерство закордонних справ про те, де є найбільш пріоритетні потреби в захисті українських інтересів. З моменту призначення нового міністра закордонних справ, так, чи у вас вже була зустріч з ним і чи розмовляли ви з ним про проблеми українців? Ну, так склалося, що з моменту призначення міністра закордонних справ і до моєї зустрічі з ним пройшло, може, 2 доби, може і менше, тому що міністр закордонних справ якраз після призначення з президентом перебував з візитом в Варшаві, в Польщі. І, звичайно, цю тему ми обговорювали, порушували. І міністр закордонних справ Простайко свідомий того, що в Польщі є потреба відкритті додаткових консульських установ, в тому числі і у Вроцлаві. Але йому потрібен час і розуміння того, де найбільше потрібно відкривати, де є найбільші потреби захисту українських інтересів і захисту українських громадян. Для цього потрібен, ну, певний час для аналізу. І він зараз перебуває на посаді 1,5 місяці, аналізує бюджет, який має перед собою, аналізує штатні можливості, кадрові можливості, які має перед собою, і будуть приймати рішення. Ще є таке питання, так? Бо вони теж говорять про відкриття консульства України у Вроцлаві. А чи не була думка про збільшення штату вже існуючих консульств, щоб вони змогли зі свого боку покрити то навантаження, яке виникає? Була. Наприклад, у Кракові я розмовляв з консулом у Кракові і запропонував йому приїздити двічі на місяць, щонайменше до Вроцлава. Тобто якраз так само все опирається на відміну фінансову складову, а в питання часу до у людей, які дійсно сьогодні казали, Краков було 5 або 6 воєвод, так, і навіть якщо щоденно об'їжджати... Кожне воєводство, так, подобається. Один день на одне воєводство, то практично 10 днів виходить, так? Абсолютно вірно. Ми ставимо питання про збільшення консульських працівників, залучення місцевого персоналу, якщо потрібно якісь технічні роботи виконувати, до вже існуючих консульських установ. Це один із виходів цієї ситуації. Другий – це створення почесних консульств. І ми пробуємо в кожному воєводському центрі мати почесне консульство України. Воно не задовольняє всіх потреб українців, але принаймні дає певну базу для того, щоб
надати інформацію, скерувати куди потрібно, чи створити умови для того, щоб відбувся виїзний консульський прийом громадян, куди приїжджають наші консули, для того, щоб зустрітися з українськими громадянами на місці. Знову ж таки, питання, ми впираємося в те саме питання. Питання коштів, які є виділені для Міністерства закордонних справ. Прошу зрозуміти, тобто ми це рішення приймаємо, так як і будь-який громадянин чи будь-яка фірма, на підставі тих можливостей фінансових, які в них є. Тобто, чи ми маємо як родина обмежений якийсь бюджет в сім'ї, і ми тоді вирішуємо, чи ми купляємо собі дачу, чи ми купляємо інше помешкання з більшим приміщенням, чи ми купляємо машину, чи ми купляємо гелікоптер. Ну, в залежності від того, які в нас є кошти. І так само Міністерство закордонних справ має обмежений бюджет і враховує, які є потреби в захисті українських інтересів за кордоном. Якщо це є найбільш важливіші, то туди, звичайно, виділяються кошти.